ж, повертаємося до нашої студії і доброго вечора, кажу усім, хто щойно до нас приєднався. Майже місяць на території України проводили комплексну перевірку пасажирських перевезень, про результати якої поговоримо сьогодні у нашій студії з нашими спікерами. Тож, поруч зі мною Андрій Петрук, начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції у Тернопільській області. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Ігор Табака, начальник управління Укртрансбезпеки у Тернопільській області. Вітаю вас. Доброго вечора. Ну, тож, власне, спочатку мене цікавить механізм, тому що так ми говоримо, що перевірка так автобусів, напевно, чи далі поговоримо, які інші види громадського транспорту, зокрема, також могли перевіряти, але сам механізм, тому що я знаю, що патрульні не можуть зупиняти автомобіль, якщо немає певного порушення. Чи в цьому випадку при цій операції вам було дозволено такі маневри? Ні, ці всі... Перелік, коли зупиняються транспортні засоби, є визначений. Відповідно, ми так само з перевізниками працюємо в режимі патрулювання. Тобто, під час руху ми перевіряємо по нашій базі, яка у нас є в наявності, чи пройшов відповідно цей чи інший транспортний засіб технічний контроль. Тобто, у вас є ця окрема база, і вам не потрібно зупиняти автобус, щоб перевірити і взяти там якісь документи чи таке інше. Так, щодо того, чи можна зупинити і от так зайти в автобус, сказати, чи немає там забагато пасажирів, чи так дотримані певні вимоги, чи справний автобус. Такі повноваження ви мали, чи, можливо, Укртрансбезпека могла в цьому вам допомогти? Тому що тоді, здається, яка тоді ефективність такої перевірки, якщо не можна просто так зупинити і зайти? Так, під час з 20-го числа в Україні проводиться комплекс профілактичних заходів «Перевізник». Станом на сьогоднішній день за цей час патрульною поліцією було перевірено близько 1000 автобусів і складено близько 255 адміністративних матеріалів. Тобто, як я вже розказував, під час руху зупиняється, перевіряється по базі, чи, наприклад, їде автобус, він порушив правила дорожнього руху, чи дорожні розмітки, чи напрямки, дорожній знак 5-16, напрямки руху по смугах. Відповідно, це є порушення правил дорожнього руху. Ці всі факти фіксуються, відповідно, складаються адміністративні матеріали та притягуються як водіїв до відповідальності. Якщо є такі факти, що автобус в технічно несправному стані виїхав на лінію, вже було від початку проведення комплексу 13 посадових осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. Ми потім ще до результатів повернемося. Хочу запитати пана Ігора, як тут ви можете підсилити патрульну поліцію, тому що, ну, напевно, ви маєте більше повноважень у в цьому плані. Згідно положення про Державну службу безпеки на транспорті, ми маємо право здійснювати перевірку в місцях стоянки, зупинки, відстою транспортних засобів, також при виїзді на лінію. Що ми робили і робимо постійно. Тобто ви так можете зупинити, зайти, подивитися разом з... Ми стараємося це робити при планових зупинках транспорту, для того, щоб не створювати додаткових незручностей для пасажирів. Тому що в автобусі завжди багато пасажирів, і лишня затримка, вона викликає невдоволення. Ну, власне, працюємо у прямому ефірі 25-25-97, номер нашого ефіру. Ви можете бачити його на своїх екранах, якщо у вас будуть запитання щодо якості, так, того, чи добре працюють пасажирські перевезення, як в Тернополі, так в області, чи є зауваження, можемо поставити запитання, сказати про свої зауваження і, можливо, таким чином спонукати до відповідальності, чи хоча б перевірити ці факти, які ви нам назвете. Тож телефонуйте, будемо раді чути. Повернемося до перевірки. Вже завершилася ця операція, так, майже місяць тривала. В нас є також невеличка інфографіка щодо даних, я хочу, щоб ви їх озвучили, і потім ми будемо детальніше по кожному пункту порушенню йти, яка відповідальність і таке інше. Тож, скільки перевірили? Перевірили близько 1000 автобусів за час... Так, ми бачимо, 1178. Це по всій області? Так, це по всій області. Тобто, перевірили на які так, порушення? Чи на туди, ну, туди входять всі порушення. І технічний стан, і перевезення пасажирів понад встановлену кількість, і порушення правил дорожнього руху, розмітки, дорожні знаки, випуск на лінію технічно несправних транспортних засобів. Якщо хоча б приблизно зорієнтуватися, скільки в нас автобусів пасажирських є в області, так яка це частина, щоб ми розуміли, там 5%, менше відсотка, чи до 50%, чи так? Ну, в кількісному варіанті, в кількісному виразі, це, напевно, всі автобуси попали під перевірку. Якщо дивитися, і плюс ще автобуси з других областей. Насправді, тобто ми можемо сказати, що всі
пасажирські перевезення. Ну, які були на лінії, скажімо так, тому що вони перевірялися як на лінії, так і при виході з парків, на міських маршрутах. Ну, це реально зробити і перевірити. Ну, от саме основне це безпека, так? Технічний контроль і таке інше. Тобто, тут які в нас цифри? І хто відповідальний, важливо, тому що є більше 50 автобусів, які були на маршруті без обов'язкового технічного контролю. Які тоді приписи, яка відповідальність, і наскільки це суворе покарання має бути для водія чи для перевізника? Перш за все, в даному випадку також за це відповідає механік, який випустив цей транспортний засіб на лінію. Там передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 680 гривень за статтею 128 КУПАП. Ну, а у нас це ж саме порушення, ми накладаємо порушення на власника транспортного засобу, чи на юридичну особу, чи на фірму. Це 1700 гривень, це відсутність обов'язкового документа, що передбачено статтею 39 закону про автомобільний транспорт. А як тут розмежовується? Тобто хто зафіксує? Хто зафіксує, так. Тобто вони працюють в межах своїх повноважень, ми в межах своїх. Ви паралельно працювали. Більше порушень в області чи в місті? Тому що, ну, здається, коли тут і патрульна поліція зосереджена, і Укртрансбезпека, то якось до районів, напевно, важко доїхати. Ну, ми старалися зосередити свою роботу більше на районах. Тому що в місті ми працюємо частіше, все ближче, ми відпрацьовуємо місто більше. Ми свою роботу зосередили в основному по районних області. Основні перевірки провели по районах. Власне, це міжміські, міжрайонні маршрути? Міжміські, міжрайонні, міжобласні і міжнародні. Під час цих заходів, міроприємств, перевірці підлягають і нерезиденти, тобто перевізники інших країн, які здійснюють перевезення територією нашої держави. Я от хочу сказати, що за цей час на складені нами акти на іноземних перевізників було винесено 57 постанов про порушення транспортного законодавства саме перевізниками інших країн. А які там порушення? Тому що завжди здається, що це величезний автобус, все, Європа ж перевіряє, так? Ну, основне порушення – це порушення режиму роботи і відпочинку водія. Тобто водій сам їде? Має безпосередній вплив на безпеку. Тобто або відсутність водія, або водій не відпочивав встановлений час, або в нього відсутні документи, які підтверджують його діяльність за останні дні. Ну, власне, якщо ми говоримо про маршрутки, то тут всім очевидно, всі знають, що десь може бути щось зламане, таке інше. Ну, але коли мова йде, так десь ми маршруткою ми переїхалися по місту 5-10-15 хвилин, але коли ми їдемо Тернопіль-Заліщики, так, Тернопіль-Борщів, то це більше 2 годин ми їдемо в дорозі, і тут дуже важливо, в яких умовах і в якому автобусі ми їдемо. Я часто користуюся таким видом транспорту, і я знаю, що завжди їде на моєму рейсі маленький бусик, де запасний вихід чи таке інше, там встановлено ще додаткові місця, де не то, що не можна комфортно сісти, а взагалі якось зайти, на руках багаж і таке інше. Це, власне, такі моменти також входять у вашу перевірку? Були зауваження до таких водіїв? Тому що я ще жодного разу не їхала наскільки комфортно, як мені здається, що за цими положеннями мало би бути правильно. Ну, почнемо з того, що коли маршрут виставляється на конкурс, одною з умов є, який автобус має обслуговувати даний маршрут, якого класу, якої вмістимості, навіть можна задати рік випуску цього автобуса. Якщо автобус не відповідає тим умовам, які прописані в договорі на здійснення даного перевезення, то в нас перший раз виноситься припис, тобто перевізник попереджується про те, що він повинен привезти перевезення у відповідність договору, який він підписав замовник. За цю операцію, за час цієї операції багатьом висунули таке попередження? Ну, в нас було 8 порушень невідповідності таких транспортних засобів. Але перший раз я сказав, виноситься припис, тобто фінансової санкції нема. Якщо перевізник, це так законодавство передбачено, так, чи не? Якщо перевізник не усунув, не виконав нашого припису, то за невиконання припису штрафна санкція 680 гривень. Ну, все ж це не такі великі гроші, якби так ми розуміємо, що це ж безпека людей, так? Тому що їдемо на великі відстані і ні запасного виходу, так і, можливо, дуже часто, я думаю, хто їде в п'ятницю з обласного центру в райони, коли разом з студентами там неможливо просто зайти, то тут також має рахуватися як порушення. Перевищення кількості пасажирів також рахується як порушення? Як порушення і також перше виявлення не тягне за собою фінансові санкції, а тільки попередження.
Нами від початку проведення цього заходу було виявлено 44 таких випадки перевезення пасажирів понад встановлену норму. І вони нічого не платили, там, просто отримали зауваження, тому що таке законодавство? Ні, там накладено стягнення у вигляді штрафу в розмірі 170 гривень. Ясно, якщо квиток вартує близько 80 гривень один, якщо ми говоримо про дальні маршрути, то тут, в принципі, не великі кошти і досить лояльне законодавство, враховуючи те, що великий ресурс ми на перевірку затрачаємо. До речі, скільки людей було задіяно в тому, щоб перевірити? У нас повний штат – це 10 інспекторів. Всі 10 інспекторів протягом цього часу були задіяні як до цих рейдових перевірок, так і до інших. Ну і патрульні під час своєї роботи теж відлучалися, бо треба було здійснювати цю операцію, ресурс задіяли, а результат може бути незначним, тому що невеликі штрафи, бо так передбачило законодавство. Ну, власне, що кажуть водії, ми також запитали з приводу перевірок, чи перевіряли, власне, того водія, з яким ми поспілкувалися. Давайте подивимося. Андрій Тисліцький – водій з 30-річним стажем. Маршрутним таксі керує близько 10 років. Розповідає, що вагомих порушень у його практиці досі не було. Траплялися лише незначні. Сьогодні отримав усне зауваження від патрульних. Не вімкнув сигнал повороту. Це просто вийшло так, що випадково. Я постійно, в мене все включено, в мій напрямку руху поворот включений. Тут просто так вийшло, ну, попав, ну що, тут... Від цього ніхто не застрахований. Спочатку акції патрульні виявили у водіїв громадського транспорту 60 порушень. З моменту проведення місячника по перевірці маршрутно-транспортних засобів, а також перевізників, мною було зупинено за порушення правил дорожнього руху приблизно 15 маршрутно-транспортних засобів, а також водіїв таксі. Більшості з них було, звичайно, проведено профілактичну бесіду. Також, якщо було виявлено про те, було встановлено, що дані водії неодноразово порушили правила дорожнього руху, також виносилися постанови, передбаченими відповідним штрафом за такі правопорушення. Тобто були такі випадки, де неодноразово вже водій щось порушував, і там вже точно йшла мова про штраф. Так. Давайте щодо того, скільки людей притягнуто до відповідальності і скільки було порушень, щоб ми розуміли відповідність, скільки людей понесли відповідальність, і маю на увазі матеріально, так? Ми зараз будемо про це говорити. Озвучте, будь ласка, ці цифри. Станом на сьогоднішній день управління патрульної поліції Тернопільської області складено 225 адміністративних матеріалів на посадових осіб, в тому числі водіїв транспортних засобів, які здійснюють пасажирські перевезення. Тобто це всі порушники, чи з якої кількості? Ні, це всі порушники, які притягнуті до адміністративної відповідальності. Тобто і заплатили вони штраф від і до, можемо зараз назвати? Ну, від 170 гривень і до 600-800 гривень. Це в основному більше порушників, ви говорили так, між ефіром, що на область також багато патрулів виїжджали, що активно там здійснювали перевірку. Більше порушників в Тернополі, чи, тому що тут, здавалося б, великий контроль, адже тут зосереджені всі центри управління, чи навпаки більше порушень в районах, де точно знають, що, напевно, не буде їхати патрульна поліція в Заліщики чи в Борщів, чи куди перевіряти перевізників? Якщо взяти відсотковому еквіваленті, це буде 50 на 50. Тобто там є порушники і там є порушники. Що, так, якщо ви бачите суттєве порушення, було щось таке, що вас взагалі вразило, і ви просто не дозволили далі цьому водію здійснювати перевезення, бо з наступного дня він мав не вийти, чи піти в ремонт, чи таке інше? Ну, водії в нетверезому стані, чи в стані наркотичного сп'яніння ми не виявили під час проведення заходів. Тобто всі, фактично всі порушення йдуть стандартні, це без проходження акту технічного огляду, перевезення кількості пасажирів по встановлену норму. Були такі випадки, що були аварійні виходи заблоковані, ну, переважно всі стандартні порушення. Ну, власне, тут яка більша відповідальність водія, так, технічного спеціаліста чи перевізника? Чи, можливо, навіть є певні запитання до управління транспорту, скажімо, в тому чи іншому районі чи в місті? Пан Ігор. В комплексі перевізник має забезпечити технічно справний транспортний засіб, і на ньому має бути відповідної кваліфікації водій. У нас різниця між поліцією і нами, вони складають адміністративні матеріали на водія, або на механіка по випуску, по факту виявлення там того чи іншого порушення.
Укртрансбезпека складає свої адміністративні матеріали на підприємство. Тобто ми, коли виявляємо якесь порушення, воно накладається на транспортну фірму, яка здійснює це перевезення. Тут, в принципі, різниця між ними, між патрульною поліцією і нами. Відповідно, наш штраф, який накладається на підприємство, він зобов'язує підприємство звернути увагу, якщо вони наказують конкретний автобус, то ми наказуємо підприємство за якийсь автобус, скажімо. Тобто вони звертають увагу на більше, на ті наявні транспортні засоби, які в них знаходяться в експлуатації. Якщо взагалі зробити таку загальну оцінку щодо стану, так? Тому що наповненість, кількість пасажирів, так, це те, що може відрегулювати водій, так, що запізнюється на маршрут, таке інше. Але найважливіше – це технічний стан і так, напевно, старість цього автобуса, який перевозить. Що можна так взагалі просумувати і сказати, що ну так, є проблема, тому що старі автобуси чи от несправні, чи таки виїжджають, і нічого з цим не можна зробити, бо не дозволяє законодавство. Ну, насправді такі автобуси виїжджають, і насправді надходить дуже багато скарг від громадян, особливо по місту, що там ті чи інші автобуси в технічно несправному стані, там підлога провалюється, протектор коліс лисить. На всі ці випадки звертається на 102, на всі ці випадки ми реагуємо, обов'язково виїжджаємо на місце так, і перевіряємо. Нам також написали, що у 18-й маршрутці щось там колесо відлітало, таке інше, що не було верхнього поруччя, не було де триматися, коли пасажири стоячі. Ну, тобто, в принципі, ви реагуєте зразу на такі повідомлення, а якщо навіть вони просто в соцмережах. Можете відреагувати, тому що часто пишуть і номер маршрутки, так і звернення, і пост, і хештег, і просять перевірити, тому що ну дбають. Ми часто чуємо, що чи по Україні через несправність дверей, чи хтось постраждав з пасажирів, чи колесо відлітає на ходу. Тобто, це говорить про недбалість перевізників через те, що вони завжди кажуть, мало заробляємо, чи от неможливість перевірити і до відповідальності притягти, тому що за старі автобуси. І просто ну, таке замкнене коло. Ну, напевно, більше це говорить про недбалість, тому що перевізник повинен забезпечити технічно-транспортний засіб. Скільки йому років – це друге питання. Автобус два рази в рік проходить обов'язковий технічний огляд, де провіряються вузли і агрегати, які впливають на безпеку руху. Якщо цей автобус морально застарів, якщо його неможливо відремонтувати, його, ясне діло, треба знімати з експлуатації. Але перевізник, він повинен слідкувати за цим. І він приймає кінцеве рішення, можна експлуатувати цей автобус чи не можна. Тому що він несе за це відповідальність аж до кримінальної. Так, ну але тут складається враження, заплатив штраф, так, ну і далі працюю до наступної операції перевізник. Ну дивіться, пасажирські перевезення – це є ліцензований вид діяльності. З яких умов ви можете забрати ліцензію? Є певні умови, які він повинен виконувати. На жаль, зараз діє так званий мораторій на проведення перевірок суб'єктів господарювання. Але в разі виникнення, не дай Боже, ДТП з транспортом, призначаються позапланові перевірки, по результатах якої можна ініціювати відклик ліцензії даного перевізника. Ну, поки що не було таких випадків. Поки Я думаю, що не було. Якщо б за кілька несправних автобусів хтось позбавився ліцензії, то потім би, напевно, ретельніше стежили за станом своїх автобусів. Щодо відхилення від маршруту, тому що це завжди спонукає до того, що є затори, що і потім маршрутки одне одного обганяють, щоб зібрати своїх пасажирів. Це відповідальність, власне, водія, і скільки притягнуто до відповідальності за таке порушення, і скільки вони мають заплатити. Ти чи вже сплатили штрафу? Відповідальність насправді є, і факти такі є зафіксовані, там близько 40 адміністративних матеріалів складно. Відповідальність передбачена у вигляді штрафу в розмірі 34 гривні за відхилення від маршруту. Ясно, тобто, в принципі, не страшно для водія, якщо він запізнюється чи навпаки зашвидко приїхав. Ну, я б сказав, що відхилення від маршруту більше грішать водії приміських, і міжміських, ніж міських. Які не заїжджають в певні села, так? І або зупиняються там, де не повинні зупинятися. Тому коли розробляються маршрути, щоб не було накладання одного рейса на другий, не всі перевізники, які йдуть в напрямку, наприклад, від Чорткова до Тернополя, мають зупинки в одному і тому самому населеному пункті. Коли графік складається, робиться якраз те, щоб не накладалося, щоб був якийсь інтервал руху. А от гонки якраз починаються після того, як водії зупиняються там, де не повинні зупинятися. Вони випереджають один одного, щоб забрати пасажирів.
Отут більша проблема. Ви таких водіїв відстежували, їх штрафували? Ми їх відстежували. Тобто, це ви, напевно, їхали за якимось водієм, чи як це виглядає? Нам поступають скарги від тих перевізників, яким заважають дані водії. Ну, у нас були такі водії не вдані, не під час цієї операції, але взагалі ця робота проводиться на протязі всього року, на яких ми складали по 8 і більше адмінматеріалів за порушення. До вас за яким номером? Є такий гарячий кол-центр? 22-43-48. І телефонують люди, скаржаться? Так. Є дуже часто такі випадки, що ну відхилення, так це ще б куди не йшло, але чи в святкові дні, в вихідні, от зламався автобус, не поїхав, чи запізнюється, чи не буде його, чи не знаємо, чого немає. Та, особливо так, якщо від віддаленого району десь добиратися. Тут вже чия відповідальність? Це відповідальність перевізника. І про такі факти треба інформувати замовника перевезення. Якщо це внутріраєнне перевезення, знаєте, районну адміністрацію, внутрі області, обласну адміністрацію, яка є, згідно умов договору, який заключається на обслуговування того чи іншого маршруту, там вказана регулярність, з якою відсоток виконання, скільки там може бути допустимих зривів, чи взагалі не повинно бути зривів. Коли перевізник іде на конкурс, він завжди подає резервний автобус. На випадок того, якщо зламається основний автобус, тоді можна замінити резервний. Так що це є пряме порушення перевізника. І коли такі порушення є систематичними, коли не забезпечується регулярне виконання рейсів, замовник перевезень має право розірвати договір, достроково розірвати договір з даним перевізником. Ну, якщо враховувати, що власне адміністрація так районна є замовником, вона сама вибирає на конкурсній основі, так, то потім, скажімо, на яких умовах і знову проводити конкурс, іншого немає, то я не знаю, наскільки ефективно буде таке розірвання, але чи штраф великий, чи позбавлення ліцензії було б, напевно, набагато ефективніше, тому що я особисто часто такими випадками трапляюся, що немає автобуса, нема чим їхати, і потім всі переповнені, ті, що поїхали, то там нема де яблуку впасти. Але факти розірвання є. І вони не поодинокі. Що стосується міжміських... Тут важлива конкуренція. Так, да. Якщо буде хороша конкуренція, буде багато тих, хто хоче возити людей і має таку можливість, то, в принципі, буде і якісніші послуги. І наостанок, щодо таксі. Це ж також пасажирські перевезення. Чи, в принципі, ми не можемо їх віднести? Це пасажирські перевезення. Вони також підлягали перевірці під час даних міроприємств. І які там результати? Бачите, тут специфіка в тому, що це транспорт, вид перевезень, який завдає нам найбільше клопоту. Бо якщо взяти відсотковому значенні, це десь близько 70% всіх ДТП, які стаються з ліцензованим транспортом, припадають саме на автомобілі таксі. Ну, причини різні, напевно. Я рахую, що найбільша причина – це низька кваліфікація водіїв. Там, Богу дякувати, важких ДТП не було, але кількість ДТП зростає. На жаль, вона порівняно з 17-му році була більша, як по підсумку 16-го року. Ну, основні порушення в таксістів – це, крім, треба ще розділити, є легальні таксісти і нелегальні таксісти. Нелегальні таксісти – це ті, в яких зовсім немає ніяких документів. Але за даними керівництва Укртрансбезпеки, що близько 95% таксистів діють без правового ми поля. Ми колись з вами говорили, що в нас ця цифра не трошки краще, так? Названа краще, просто-напросто. Я наводив вам факти, у нас є біля 500 ліцензійних таксистів. Відповідно, якщо це тільки 5%, то решта у нас є машини, напевно, нелегальні таксі. У нас цифра, напевно, 50 на 50, зараз точно не можна сказати. От проблема саме більше в таксі – це наявність нелегальних перевізників. Це тобто перевізники, в яких транспортні засоби не проходять будь-якого контролю, і водії не піддаються. Ну, і ви не маєте жодного права? Маємо. Ми складаємо над них адмінматеріали і направляємо скаже, в суд. Я не таксист. От він так і каже. Треба, щоб суд повернувся до цієї проблеми лицем. Тому що в більшості випадків суд оправдує таких перевізників. В той час, як санкція 164 статті перебачає від 17 до 34 тисяч гривень штрафу. Ну, власне, патрульна поліція може таксистів перевіряти? І чи вам на шляху вони також не створюють багато проблем? Так, спільно з Укртрансбезпекою ми збирали
власників таксі, проводили з ними скажімо, нараду, розказали їм, пояснили, яка ситуація щодо там, що до всіх порушень. Нами близько під час проведення цих заходів було зафіксовано близько 40 порушень водіями таксі. Так само вони мають проходити технічний огляд. Так само, сказав Ігор Васильович, це низька кваліфікація кадрів, тобто різного роду контингент попадає на, ну, є порядні таксі, зрозуміло. Так само фіксувалися випадки здійснення цієї діяльності на польській реєстрації, були такі випадки зафіксовані. Ну, власне, якщо оцінити так в загальному рівень пасажирських перевезень у Тернопільській області за цей час, коли ви проводили моніторинг, тобто майже місяць, від 1 до 10, який можете поставити бал? Ну, я хочу сказати, що поштовхом для проведення цих заходів послужило ріст дорожньо-транспортних пригод по Україні. Мені такі цифри, що станом... Майже 300 ДТП. Станом на початок квітня було 269 дорожньо-транспортних пригод, у яких 44 людини загинуло і 467 отримали травми. Тобто це якраз такі резонансні дорожньо-транспортні пригоди, які сталися в Кривому Розі, де там загинула велика кількість людей, там, здається, 11. І якраз це послужило поштовхом для проведення цих заходів, для того, щоб посилити контроль за пасажирськими перевезеннями. Ну, в нас, в межах нашої Тернопільської області, ну, фактично, по перевізниках автобусів росту дорожньо-транспортних пригод немає з травмованими. Ну, все-таки, якщо поставити бал, так не завершує. Щоб ми розуміли, де ми знаходимося від 1 до 10, по якості, по тому, що ви побачили, по безпеці станом на сьогодні. 7 можна поставити? Можна. Ну, непогано. 6,5. 6,5. Ну, не знаю, чи добре, чи не добре, але вище середнього такий приблизно бал поставили наші спікери. Якості пасажирських перевезень. Будемо до цієї теми ще повертатись, тому що попереду інші операції, які також будуть стосуватися обстеження якості громадського транспорту у Тернополі та області. А наразі кажу вам до побачення. Зустрінемося завтра о цій порі. На все добре.